Я маю робити термінову операцію в Балтиморі. Я полечу чим завгодно, аби бути там завтра вранці. Ви допоможете? Пане, здається, у нас із вами схожа проблема. У мене ідея. То що за гарячка? У мене весілля завтра. Мої вітання. Ні, не з ним. Ми не знайомі. Що вас привело у Айдахо? Медична конференція. А ви журналіст? Угу. Це пояснює питання. На мене. Ти пошкодила ногу. Твій телефон розбився. Мій не ловить сигнал. І ми дуже високо в горах. Тут ми точно в безпеці. Якщо підемо, рятувальники можуть не знайти нас. Я не хочу померти тут через те, що ти боїшся ризикнути. Нас точно шукають. Пілот не зареєстрував план польоту. Ніхто не знає, де ми. Ми тут самотні. Ти і я. Ми проживемо 3 тижні без їжі, 3 дні без води. І 3 години без прихистку. Коли твоє життя? Може, ми помремо разом. А я тебе не знаю. Залежить від незнайомця. Ідріс Ельба та Кейт Вінслет. Ми не загинемо. Не сьогодні. Скоро у кіно.